сборная еще какие-то. Сьогодні у нас мовчазний стрім, тому що всіх операторів болить горло, особливо у мене вже тиждень, робочий день, 14 годин безперервного говоріння і це мовчазний стрім, коли йдеш і все так ясно, і нічого не треба пояснювати. Мужчизним стримом, доказати їх хайтер. Видно, революція на дворі, а працюють кафе. І заходиш і потрапляєш в новіший світ. Чому не в кафе тайм? Ну мені. Так хлопця нема. Пихало там. Мовчазним стрімом йдемо до ПХ. Ми так називали ще трапезну. У нас була трапезна, це була бурса. Це ресторанчик маленький кафе біля академії. Ми називали Бурса Академія Трапезна в одному. Така чудова новорічна гойдалка. З іншої сторони революції. Все, наша подорога закінчилась. Побачимося через кілька хвилин.